Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. За нею світ співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло. Зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора і самотна. Я думала, весна для всіх настала. Дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене. Посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер. І в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині. І любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було і не буде, як та була, що за вікном цвіла.